Футзальні пристрасті продовжуватимуться. В Івано-Франківську стартує п'ятий по рахунку шкільний турнір Кубку НФК «Ураган». Наразі вже проведено його жеребкування. Загалом у поєдинках цього сезону візьмуть участь команди з 30 шкіл міста. Головний приз за перше місце, як і торік, складе 80 тисяч гривень. Не зазнає змін і нагорода малого Кубку «Укрексімбанку» – це 10 тисяч гривень. Деякі нововведення торкнулися регламенту. Перше і друге місце розігрувати матимуться лише в один матч, а не у два, як минулого року. Також керівництво змагань суворіше ставитиметься до питання переносів окремих ігор. Таке буде можливо лише у випадку оголошення карантину у всіх школах міста. Були вже нарікання попереднього сезону щодо непрозорості, що хтось під когось робить календар краще, йдуть на зустріч одним командам, чому іншим не йдуть. І тому ми вирішили зробити все дуже просто, правила одні для всіх. А от щодо шкільної ліги чемпіонів НФК «Ураган», то вона цього сезону може відбутися не лише у п'яти великих містах області, але й ще й в Тлумачі. Інформація щодо цього ще не точна. Втім, у будь-якому випадку в керівництві «Урагану» планують працювати над розширенням меж проведення турнірів. В нас вже готові презентації до обласної ради, будемо виходити на районної ради після обрання, для того, щоб їх так само залучити до цього шкільного турніру, тому що, на мою велику думку, він вже виріс до того рівня, що він сам організований, досить високої якості. Відкриття Івано-Франківського шкільного турніру з футзалу заплановане на понеділок 2 листопада. Воно розпочнеться розіграшем суперкубку в манежі коледжу фізвиховання за участі чинних чемпіонів 18-ї школи та фіналістів ЗОШ номер 24. Всі інші ігри відбуватимуться щосуботи у спортивному комплексі медуніверситету на вулиці Целевича. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.